вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ось ми знову зустрілися у нашому чарівному світі нашої вечірньої казочки. Привіт, друзі! Здоровенькі були, малята? Мурмію! Чуєте, дівчата? А у мене зараз такий гарний настрій. Погода просто причудова. І тому я хочу зробити всім вам і нашим малятам сюрприз. Ану ж, признавайся, кицику, що там за сюрприз такий? А от я взяв і відразу вам зізнався. Не зізнаюсь, ви краще вгадайте, що це за сюрприз. Ліза, як ти думаєш? Швидше вже розповідай, що ти там вже приготував для нас. Ну, трішечки подумайте, що ж я зразу вам все розкажу. Відкрий свої карти для нас. Ну, добре, добре, малятка, хочете казочку? Цікаву, прицікаву казочку послухати, а? Звісно, ми хочемо, і малята залюбки, послухай твою чергову цікаву казочку. А казочка – це не проста, а називається вона «Дівчинка-тростинка». О. Ого, то та дівчинка була така худенька, як тростинка. Струнка-приструнка, правильно. З фігурою. Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Ми готові. Казочка починається. Жив собі, був собі в одному селі хлопець. Дуже бідний він був. Батько і мати померли, залишили йому тільки хатинку. Стареньку-пристареньку. Думає, що його робити? Піду по світу походжу. І пішов. Ішов, коли дивиться, а біля річки птах сидить із пораненим крилом. Він думає, треба ж йому допомогти птахові цьому, правильно? Звісно. Молодець хлопець. Взяв йому рани, промив, дав водички попити, зловив рибку, погодував його, а потім хотів ще й будиночок збудувати. Тільки підійшов він до кущів, хотів зламати тростинку. Коли йому тростинка жіночим голосом каже: «Не ламай мене, пожалій, хлопче». Хлопець думає, що це таке? Кущі з ним розмовляють, а? Хіба таке буває? Чарівна тростиночка. А він каже: «А хто ти така?» Каже: «Я дівчина, тільки мене Баба Яга зачаклувала, тому що хотіла, щоб я одружилася з її сином, а я не захотіла. І тому вона мене взяла і зачаклувала». А він каже: «А я можу тебе визволити, тільки не знаю як». А вона каже: «Та вже були такі хлопці, я їм показалася, а вони пішли і не повернулися. Якщо я і тобі покажуся, і ти не повернешся, то я назавжди залишусь тростинкою». А він каже: «Ну покажися, покажися, мені так цікаво, яка ти красива, мабуть, голос в тебе дуже красивий». Вона взяла йому, показалася, а він каже: «Ух ти, ти така красива-прекрасива, точно тебе я буду визволяти». А вона й каже: «Принеси перстень, який Баба Яга заховала, і тоді я знову стану дівчиною». От він і пішов. Ішов, коли дивиться, хатинка стоїть. Старезна-престарезна, а біля неї три кота прив'язані. Уявляєте? Кота? Угу. Заходить він в хатинку, дивиться, а на печі Баба Яга спить. Він тихенько підійшов, а вона каже: «Ох ти, хлопче, молодець, що ти прийшов сюди, бо я така хвора-хвора, нема кому і супа зварити, і борща нема кому зварити. Принеси водички та звари супчика мені». А хлопець каже: «Ну добре, піду принесу». А сам думає, треба ж якось виманити в неї персня, правильно? Правильно, хочеш допомагати? Тільки ти сам не знайдеш річки. Я тобі котика дам, він тобі дорогу покаже. Взяв він котика та й пішов. Ідуть вони, ідуть, а хлопець в котика і питає: «А чого це Баба Яга вас посадила на ципки? Що ви таке погане зробили?» А котики каже: «Нічого ми поганого не робили, просто це дуже страшна відьма. Кожного вечора до неї в гості приходять там різні упирі, там різні чорти, русалки, і сидять там, свої страшні справи роблять. Ага, дуже страшно там». Каже: «А коли ти, хлопче, ляжеш спати, вона тобі вуха заліпить чимсь там, не знаю чим. Чимсь заліпить, що ти нічого не чув, про що вони розмовляють, і ти нічого не будеш чути». Ну, добре, пішли вони. Йшли, набрали водички. Котику він рибки зловив, дав, котик поїв. Вже такий і довольний. Ідуть вони, ідуть додому, прийшли. А от ввечері баба положила хлопця цього спати, і різна нечисть почала злітатися. А хлопець тихенько вухо відкрив та підслуховує. А баба й каже: «Я заховала персня десь там в горах, ніхто його не знайде». Хлопець все підслухав і знову ніби спить. Вранці баба кличе хлопця, каже: «Ну що ти, щось чув вночі?» «Ні», каже, «нічого не чув». А сам взяв кота, побіг в гори і знайшов персня. Приніс цього персня, одягнув на тростинку, вона хоп і стала дівчиною, уявляєш? І вони одружились.
І вони одружилися, і котика забрали, і стали жити-поживати, і добра наживати. От така моя весела-привесела казочка. Як гарна твоя історія закінчилась. Так добре, що хлопець таки не побоявся злої баби, відьми, і все-таки врятував красиву дівчину. А мені ще сподобався котик. Якщо б не він, то цей хлопець би пропав. Погоджуюсь з тобою. Ми котики молодці. Ми завжди допомагаємо. Хороші ви котики. Ну що ж, кицику, дякуємо тобі за щільну таку цікаву і веселу історію, а в мене до неї знайдеться і не менш гарний та цікавий мультик. Дивимося мультик, друзі. Ну що ж, малята, дивимось мультик. Мяу! Собі дід та баба. Сумували вони, бо не було у них дітей. Не журись, моє серденько. Краще підемо у ліс, по грибки. Ну, давай, підемо. Та й куди ж це всі грибки поховалися? Ось, один знайшла, та й той червивий. Ой, втомилася. Сідай, старий, трохи відпочинемо. Та який же я старий, твоє серденько. Я ще навприсядки можу. Ось дивись. Ой, гоп, ти-ни-ни, варижінь-коли-ни. От тобі ти-ни-ни. Чуєш? Співають. Нікого нема. Може, почулося? Дивись, качечка. Ой, яка гарна качечка. Та у неї ніжка зламана. Ай, справді, зламана. Давай заберемо її додому. Хай поживе у нас. Заберемо. Веселіше в хаті буде. Сиди тут. Та видужуй скоріше. Сиди, качечко, сиди. На другий день дід з бабою знову пішли по грибки. Оце так набрали грибків і донести не здужуємо. О, діду, а хто ж це у нас піч затопив? А й справді, димить. І борщ зварений. І пампушки гарячі. Гляв хтось. Може, кума, з
спитаю. Кумо, кумонько, це ви у мене хазяйнували? Та ні. Бачила, у вас якась дівчина воду носила. Гарна така, тільки трішки кривенька. Кривенька? Гарний мультик ми переглянули. Мені теж дуже сподобався. Чуєте? А наша чарівна книга теж хоче нам щось додати. І справді. Давайте поглянемо. Читаємо. Давайте. Сміливий не той, хто страху не має, а той, хто знає про страх. Та все ж назустріч йому іде. І дивись, Кицику, прямісінько, як з героя твоєї казочки. Ну що ж, мої любі, ось так ми з вами поговорили. Кицик нам розказав ще одну цікаву історію. Ми переглянули з вами мультик. Та час уже всім і відпочивати. Тому вкладайтеся у свої тепленькі ліжечка, а ми, вечірня казочка, бажаємо вам найсолодших і найказковіших снів. На добраніч, друзі! Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, солодких, присолодких вам снів. Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!